Ми починаємо сьогодні нашу чергову зустріч з психологом Оленою Шкіцькою. Хто був минулий раз, уже ви знайомі. Ну, можливо, хтось, я бачу, у нас є, хто перший раз сьогодні під'єднався, тому представлю нашого спікера. Це Олена Шкіцька, практичний психолог, арт-терапевт. І сьогодні вона нам розкаже про синдром відкладеного життя і як почати жити сьогодні. Будь ласка, Олена. Добрий вечір всіх, дуже рада вас тут бачити. Буду рада отримати ваші якісь запитання, взагалі поспілкуватися з вами. Тому будь-який момент, якщо у вас виникає якесь питання, пишіть в чат, пишіть тут. Я знаю, тут також є можливість в Zoom писати так, свої питання. Тому буду рада відповісти на ваші питання. Так, сьогодні продовження актуальної теми – синдром відкладеного життя. Я взагалі розкажу вам, що це таке. Кому притаманний цей синдром? Ми навіть пройдемо з вами невеличкий тест. Тому, якщо біля вас є ручечка і листочок, чудово, будете трішки записувати. Якщо ні, то підготуйте або можете взяти телефон і в заміточках там собі щось відмічати. І так починаємо. Про синдром відкладеного життя. Війна стала неабияким випробуванням для нашої нервової системи. Я думаю, кожен відчув на собі, так, який це негативний вплив, який це шок, який це стрес, і паніка, і страх, і відчай, і всі ці емоції, вони щодня виникають у нас і руйнують, на жаль, нас більше і більше. І зберігати спокій, і особливо дозволяти собі радіти, так, дозволяти собі якісь маленькі радощі, коли навколо відбуваються такі жахливі речі, коли навколо люди вмирають, так, дуже важко, дуже таке складне завдання. І чимало людей зараз, в даний час, ставлять своє життя на паузу. На паузу і позбавляють себе таким чином можливості радіти. І варто розуміти також те, що якщо ми просто беремо і ставимо своє життя на паузу, так, то кому ми від цього робимо краще? Так? Ми ж не пришвидшуємо тим самим нашу перемогу. Навпаки, так, ми, ставлячи своє життя на паузу, якщо так розібратися, так, ми робимо тільки гірше для себе, для свого психічного здоров'я, для свого настрою, для свого стану, для своєї країни, навіть в тому плані, що ми там, наприклад, ходимо на каву, так, ми купуємо її, а люди, які займаються так цим бізнесом, вони сплачують податки. Так? Тому якщо взяти в загальному плані, коли ми ставимо своє життя на паузу, ми нічого позитивного для себе і для країни не робимо взагалі. Так? І, на жаль, багато хто не може собі дозволити жити далі. І люди відчувають, ніби їх життя зупинилося цього страшного 24 лютого. Вони перестали усвідомлювати себе в цій реальності і частіше думають про те, як складеться їхнє життя в майбутньому, і те аналізують, згадують, от як було колись, от колись там. Я навіть не думала, що таке може бути, да? Там прокручуємо собі в голові, та рік назад моє життя виглядало зовсім не так, я там була зовсім іншою на фотографіях, я не так навіть виглядала. Так? Це все правда, але такий погляд постійний в минуле або в майбутнє забирає в нас цю насолоду теперішнім моментом. Так, навіть в такій ситуації, навіть в такий період життя, але це ж наша частинка життя, її не можна якось викинути чи забрати, все це наше життя. І тож синдром відкладеного життя – це психологічний феномен, який позбавляє людину можливості жити тут і зараз. Якщо сказати простіше, так, тобто ми забороняємо собі жити щасливо зараз. І ті, хто страждає від цього синдрому, вони або постійно їхні думки знаходяться в минулому, або в майбутньому. Тобто цей момент тут і зараз, він взагалі пропав. Взагалі, тобто усвідомленості немає. І люди забороняють собі радіти, робити для себе щось приємне, хвалити себе. І всі ці емоції вони забороняють собі проживати, поки горе не зникне. Кому все-таки ж притаманний цей синдром відкладеного життя? Тому що притаманний він не всім. І все це родом з дитинства.
Так, особливо ті дітки, батьки, які хвалили лише за досягнення. Це, наприклад, от коли ти принесеш гарну оціночку, тоді ми тебе похвалимо. А так просто от хвалити ми не будемо, лише за щось. Так? І це батьки, дітки яких чули постійно, от все поробиш, от все зробиш, тоді вже будеш відпочивати. От як зі всім справишся, от тоді ти вже зможеш там, не знаю, погратися. Воно то і ніби правильно, так? Але таким чином в дитини зароджується ось ця позиція, що я можу відпочити і я можу дозволити собі жити тільки тоді, коли все буде добре. Так? І виходить людина зараз на цей час, проєктує ці слова і говорить собі, я можу повернутися до звичайного життя тільки тоді, коли закінчиться війна. Просто так я собі цього дозволити не можу. І які ж основні ознаки синдрому відкладеного життя? Це думки про майбутнє або минуле, постійна тривога, переживання, хвилювання, що було, що буде, прокручування собі в голові наперед сценаріїв негативних, потім відкладання собі взагалі дозволу цього на те, щоб зустрічатися там з друзями, пити каву, тобто робити ті звичайні речі, які ми робили раніше до війни. Наприклад, там, не знаю, сходити на манікюр, подбати про своє здоров'я, попіклуватися, витратити на себе якісь кошти. Все це стає на паузу. Наступна ознака – це відчувати себе спостерігачем власного життя. Тобто не я проживаю своє життя, я хазяїн свого життя, так? Я хазяїн свого життя. А я десь там спостерігаю, а якась істота, незрозуміло хто це і що це взагалі таке, без емоцій. О, повністю заблокована, от вона проживає це життя. І зараз я пропоную вам пройти для себе невеличкий тест на виявлення синдрому відкладеного життя. Все, що потрібно, це відповідати на питання «так або ні». І ми будемо в кінці підраховувати, скільки у вас так і скільки у вас ні. Ну, тільки так підраховуємо. Ну що ж, поїхали. Готові, так? Взяли ручечку чи телефон. Перший пункт. Мої думки переважно завжди знаходяться або в минулому, або в майбутньому. Ставимо так або ні. Наступне. Більшість того, що я роблю тепер, знадобиться мені тільки у майбутньому. Наступне. Сьогоднішнім днем живуть тільки легковажні люди. Наступне. Якщо життя справедливе, то за сьогоднішні неприємності і труднощі я буду нагороджений у майбутньому. Тобто в людини існує така позиція, що от я зараз страждаю, то значить колись буде добре, бо я ж так страждаю сильно. Наступне, п'яте. Коли війна закінчиться, то можна буде дозволити собі більше. Шосте. Якби не близькі люди, то моє життя б склалось би зовсім інакше. Тут може бути як в позитивному, так і в негативному руслі. Сьоме. Скромність і бідність прикрашає людину. Восьме. Життя близької для мене людини більш важливе, ніж моє власне життя. Дев'яте. Моя самооцінка часто залежить від того, що про мене подумають близькі. Тобто моя самооцінка залежить від думки близьких мені людей. Сказали, що я погана людина, все. Я себе такою вважаю. І десяте. Мені важко сказати, чого мені хочеться прямо зараз. От якщо вас зараз запитати, чого ви хочете, ви впадете просто в ступор, ви розгубитесь і ви не знатимете, що сказати. Так, і тепер підрахуйте, будь ласка, вашу кількість так. Якщо у вас
7 і більше так, то у вас точно синдром відкладеного життя. Може, хтось хоче поділитися своїми результатами, або просто, не знаю, підніміть ручки, якщо не хочете включати камеру, в кого є цей синдром відкладеного життя за результатами тесту. Так, що ще хотіла сказати? Те, що у вас зараз всі такі чудові результати, так, це дуже добре. Але чому взагалі вам корисно почути цю інформацію буде? Тому що у людей зараз час від часу включається цей синдром. Навіть якщо зараз у вас більшість ні, так, все одно в деякі моменти з деякими подіями, це може бути на деякий період включатись цей синдром, так, або такий на затяжний, довготривалий період, так, ніби зараз у вас все добре, а не дай Боже, там щось десь трапляється близько біля вас або з вами, то тоді точно результати будуть зовсім інакші. Тобто ми розуміємо, так? І ще плюс такий момент, сьогодні в мене настрій такий, сьогодні я думаю, що я собі все дозволяю, то я пишу ні, так? А от завтра в мене подавлений настрій, і результати вже тесту, відповідно, також будуть зовсім інші. Також цей момент потрібно враховувати. Ну що ж, ви всі молодці, чудово. Це свідчить про те, що дуже усвідомлена аудиторія, що не може не радувати. І те, що проговорили вже так, стосовно відчуття провини, так, ну мені аж навіть соромно, так, правді так і потрібно обирати таку стратегію, саме таку, так, не впадати в якесь відчуття провини, забороняти собі жити, а навпаки, продовжувати жити далі, іти вперед, продовжувати, мати сміливість продовжувати те, чим ви займалися до війни. Це також не зовсім просто інколи, в деяких випадках особливо. Тому дякую, Аліночка, за таку широку відповідь. Так, стосовно відчуття провини, да, що я хотіла сказати, що не потрібно в такому випадку відчувати провину. От ви молодець, так і треба робити, і навпаки це наближає нас така стратегія до перемоги, і те, що ми зараз здамося, так, і просто от опустимо руки, впадемо в подавлений стан, це нам абсолютно нічим не допоможе. І тільки погіршить наше життя і життя особливо людей, які знаходяться поруч. Так? Тому що ну, наскільки впливає от стан, наприклад, Валіни, так? Стан жінки, наскільки він впливає на загальний клімат в сім'ї. Так? Погано мамі, все, всім погано. Ну, тут другого бути не може. Так само і чоловіки теж дуже впливає. Чоловік подавлений, все, жінка вже біля нього тривожиться і вже якщо чоловік здається, то жінка вже, вона там зовсім вже в неї так починається з настроєм проблеми, так? Так, тому продовжуємо тему, так, як подолати синдром відкладеного життя. Так, раптом наступає інший день, якісь події, і вже з'являється подавленість, і вже хочеться поставити своє життя на паузу, так що по факту в реальності зробити то неможливо, так, тому що ми продовжуємо жити, ми продовжуємо дихати, ми продовжуємо займатися справами, якими ми займалися до війни. Так. Як же ж подолати цей синдром? По-перше, треба бути готовими до осуду оточення. Чому взагалі це засудження зараз наявне? Чому воно присутнє? Тому що люди зараз в умовах стресу, і в них дуже багато цього негативу всередині, їм треба на щось, на когось цей негатив злити. От. І от тільки якась людина там продовжує жити далі, там особливо часто раніше, не знаю, як зараз, от деякі відомі люди почали закидати не лише в соціальні мережі новини, так, а і почали ділитися власним життям. То дуже багато у інших з'являлось негативу, як це так, війна, чому ви показуєте своє життя, так? Оце якраз такі люди роблять це, оцей хейт від негативу того всередині, від цих заблокованих і подавлених емоцій. І саме тому вони так часто засуджують тих, хто знаходиться поряд, тому що їм самим дуже на душі погано.
І ви маєте бути готові до того, що може бути якесь засудження оточуючих. Але ви повинні відділяти себе від цього, розуміти, це інша людина, в неї там свої процеси, в мене свої, я собі дозволяю жити далі, тому що ця стратегія вірна, вона потрібна мені для мого здоров'я, для того, щоб моя сім'я почувала себе добре. І взагалі, навіть для всієї країни потрібно, щоб в мене був хороший настрій, і щоб я от саме таку стратегію далі продовжувала. І для того, щоб уникнути осуду і побороти синдром відкладеного життя, треба перш за все зменшити спілкування з людьми, які навпаки вас там якось провокують, у вас це відчуття провини, якось вас критикують, взагалі поменше цих людей в вашому житті, навіть якщо це ваші родичі. Вам ніхто не забороняє, навпаки це добре, коли людина має свої психологічні кордони і прямо про це говорить, мені це не подобається, я не хочу про це говорити. Так? І коли ми говоримо не переходячи на якісь особистості, так? А коли ми формуємо до людини звертання з «я-повідомлення», можливо, ви чули, в психології є така річ, як «я-повідомлення», це коли ми людині говоримо про свої почуття. Наприклад, вона починає вас ображати, і ви говорите не «ах, ти такий поганий, чого ти мене ображаєш?» А ви говорите, мені зараз образливо, мені сумно, так? Тобто спочатку ми говоримо про своє і про себе, що ж з вами взагалі відбувається. Тому перша така порада – це максимально обмежити спілкування з цими людьми, які провокують у вас це відчуття провини. Тому що і так багато стресу зараз у нас в житті. Навіщо оцей стрес ще собі додавати цим спілкуванням з такими людьми? І навпаки ж, спілкуватися з тими, хто вас підтримує, з вашими однодумцями. Класний ще момент – хвалити себе за ваші щоденні справи, за ваші досягнення. Я і клієнтам дуже часто даю таке домашнє завдання. От просто тиждень ви можете зробити собі такий експеримент, купити собі блокнотик і записувати щодня сторіночку таку вдячності собі. За що ви собі вдячні, яка ви сьогодні молодець, який ви молодець, ви зробили те і те. І за кожний такий момент хвалити себе, так, хвалити, і насправді це така дуже терапевтична, таке дуже терапевтичне завдання, яке допомагає от справлятися зараз з цим таким складним періодом і знаходити десь в собі якось сили з внутрішніх ресурсів, іти далі вперед і тримати все-таки позитив. Також почати діяти, не сидіти на місці. Я думаю, що всі ви не сидите на місці. Раз ви тут, то ви точно в дії, точно в активності. Як Аліна казала, чим може, ми допомагаємо, так, і волонтерити, і все чудово. Так, треба бути активними, не сидіти десь в ступорі, не ховатись, не закриватися, тікати від контакту, а навпаки, виходити в соціальне спілкування з іншими людьми, розкриватися, обговорювати якісь теми, не замикатися. І ще хотіла тут сказати про страх невизначеності. Він, якщо я не помиляюся, другий в списку страхів людини. Перший – це страх смерті, а другий – це страх невизначеності. Він дуже лякає, так? І зараз в багатьох людей от є цей страх. І так, як я говорила минулий раз, що наше життя і до війни було невизначеним, так? Але ми думали собі ілюзорно, що воно визначене і стабільне. Хоча це не так, бо в будь-який момент могло б щось трапитися, так? З вами, з вашими близькими, з країною і так далі. Просто ми в ті моменти про це не думаємо, так? А зараз ми вже починаємо себе лякати. Тому що побороти цей момент невизначеності, треба мати план дій. Це так само сісти собі і прописати краще ручечкою на листочку, прописати собі, що я буду робити в такому випадку, такому. Тобто план А і чітко мої дії, план Б і чітко мої дії. І таким чином ви мозку показуєте, що все нормально, в мене є план. І він такий, а, є план, добре, все, фу, можна не тривожитись тепер. Розумієте, так? Тому от сідаємо і прописуємо, якщо є тривога, створюємо детальний план. І щодня така рекомендація, хвилин 15 хоча б на день, от дійсно
реалізувати ваші плани і втілення ваших цілей, не відходити від ваших цілей, які ви поставили собі раніше до війни. І чим би ви не займались протягом дня, корисно себе також питати, чи зараз потрібно для мене це, чи корисно для мене ця дія, яку я роблю, чи ні. Тобто обов'язково якийсь відсоток дій, а краще, щоб це він був такий, чим більший відсоток, тим краще, він був корисним саме для вас. Тобто чи подбали ви про себе сьогодні? Що корисного зробили сьогодні для себе ви? Так? Бо часто людина ставить на перше місце своїх дітей, там, чоловіка або дружину, так? Батьків, а я десь там на якомусь 10-му місці і взагалі людина забуває про те, що вона найважливіша в своєму житті людина. Так? Спочатку я, спочатку маску на себе, так? Як в літаку такі правила, кисневу маску спочатку на себе, а потім на дитину. Тому що якщо не допоможете собі, так, то дитину ви вже потім ніяк, нічим ви їй не допоможете. Тому тут також діє це правило, як в літаку. І також варто пам'ятати про те, що в цей час потрібно задовільняти свої потреби, дбати про себе, повертатися до життя, яке було до війни, дозволяти собі мілкі радощі, радувати себе чимось приємним. Так, для жінок, якщо раніше там ходили в салон краси і фарбували волосся, то важливо також робити це і зараз, а не казати, от закінчиться війна, тоді вже піду, так? Тому не ставити своє життя на паузу, задовільняти свої потреби, іти за своїми бажаннями, обов'язково хвалити себе і пам'ятати про те, що наше життя, воно складається по факту з дрібниць, так? Все життя – це якісь дрібниці, мілкі моменти, ситуації, так? І якщо ми концентруємось лише на майбутньому, так, то ми забуваємо про момент тут і зараз. І таким чином ми ніби як проживаємо своє життя на чернеці. Але важливо пам'ятати, що це не школа, коли, виконуючи домашнє завдання, нам дають чернеточку, а ми потім на чистовик переписуємо. Тут такого, на жаль, немає. Тобто, коли ми сконцентровані або в минулому, або в майбутньому, ми залишаємо, ми вкрадаємо в себе, по факту, все життя, тому що момент і зараз, тут і зараз, ось воно, це життя, воно тут. Тому потрібно розуміти про те, що життя вже воно йде тут і зараз, і все, що ми можемо зробити зараз для себе якнайкраще, це подбати про себе, це подумати про своїх рідних, підтримати їх, поговорити, похвалити себе, йти вперед, не зупинятись і не ставити своє життя на паузу. І також зараз я пропоную вам вже наостанок виконати таку маленьку вправу. Напишіть, будь ласка, давайте невеличкий такий список. Три речі, які я зроблю після війни. І по пунктикам напишіть, що б ви зробили після війни. Бачу, що справились, так? Ви великі молодці, чудово, що написали цей список, а тепер ваше завдання – не чекати закінчення війни і всі ці пункти спробувати реалізувати, дозволити собі реалізувати вже зараз, так? Ну що ж, я дуже вдячна вам. Якщо є якісь питання, задавайте, можливо, хтось хоче обговорити свої пункти, буду рада відповісти.